Усіх вітаємо у темі дня. Два хмельницьких 11-класники потрапили до лікарні з однаковим діагнозом – перелом кісток носа. Запевняють, це після зустрічі із батьком однокласника. В поліцію звернулись обидві сторони конфлікту. Подробиці в сюжеті мого колеги Михайла Жили. За словами 16-річного Мілада Масуді та 17-річного Максима Поліщука, конфлікт з батьком учня їхнього класу виник після того, як вони приспустили колесо у автомобілі, на котрому приїхав до школи їхній однокласник. Приїхав в школу, тут на швидкості їхав і посигнали два рази, щоб ми його замітили. Після цього зупинився на тому місці, там, де нас потім побили. Ну і пішов, потім з нами всіма поздоровався і десь під кілька перерви ми вирішили йому спустити одне колесо трошки, підспустити. Ну, пожартувати над ним, щоб він більше не бунтувався. У пів на першу приїхав батько цього однокласника. За словами Мілада Масуді, чоловік шукав Максима Поліщука. Спускав колесо, він такий каже, да. Ну, він нецензурною лексикою сказав, зачем. Максим йому каже, що просто пошутити хотіли. І після цього він його вдарив зразу в бороду. Як розповів Мілад Масуді, чоловік ще двічі намагався вдарити товариша кулаком у голову. Той ухилився. Він починає батюкатись. Я кажу, ну, кажу, зачем ви батюкаєтеся? Да ви, кажу, зачем ви батюкаєтесь? Кажу, ну, то ж ви перед цим зі мною нормально спілкувалися. Перший раз б'є, попадає під глаз. Під скоком пригає, б'є мені в пах. Я згинаюсь, кажу, зачем б'єш в пах? Він підбігає з ноги. Я питався розборонити і получив в ніс. Ну і далі вже не пам'ятаю толком. За словами матері Максима, побачене шокувало її. В час 10 дня. Час 10 я була вдома і зателефонувала класний керівник. Сказала, щоб я приїхала в дитячий травмпункт. Так сталося, що надзвичайна подія в нас в школі. Я запитала, що сталося. Сказала, що сина його однокласника Мілада побив тато їхнього однокласника. Перше, що я побачила, жахливий стан свого сина. Син був увесь в крові, наляканий, ніс повністю весь розбитий, під оком величезний синець. Як розповіла старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська, батьки травмованих, так само як і батько однокласника, звернулись до поліції. До південно-західного відділу поліції звернулися обидві сторони конфлікту з письмовими заявами. Було внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтями 125 частина 1. Це нанесення умисно легких тілесних ушкоджень. Наразі триває досудове розслідування, будуть призначені судово-медичні експертизи. Чоловік, у котрого виник конфлікт з учнями, на телефонні дзвінки знімальної групи не відповідав. Сюжет ще допрацьовується, повна його версія буде у наступному випуску новин. А наші експерти нині – голова громадської організації «Батьківська ініціатива міста Хмельницького» Ольга Яневич-Федишина і адвокат Олег Савінський. Добрий вечір. Пані Ольго, от відколи очолюєте батьківську ініціативу, стикались з подібними історіями чи конфліктами? Ну, чесно кажучи, ми більше стикаємось з такими явищами, як булінг. Це всім відоме явище, коли цькують дітей, коли ображають, коли це відбувається систематично, коли є булер, той, хто вчиняє. І було ж теж середовище дітей, так? Так. А тут йдеться, коли... А тут йдеться мова про... Ну, тут зовсім інша, скажімо так, стаття. Це вже йдуть ушкодження, легкі телесні ушкодження батько ніс учням. Тобто це зовсім інша ситуація. Наразі з такими ми ще ситуаціями не стикалися. Пане Олеже, а у вашій адвокатській практиці, чи, можливо, у практиці колег ваших було щось подібне? Ну, наразі, ну, наскільки ми почули від представника поліції, має місце внесення відомостей в ЄРДР щодо спричинення легких тілесних ушкоджень, то, ну, сам факт спричинення легких тілесних, він є, ну, поширений, тобто, але от в таких випадках, коли це, якби, є конфлікт між батьком однокласника і його однолітками, ну, не досить поширений, але все-таки вони мають місце. У вашій практиці такого не було? Ну, наразі, ближчим часом такого не було. Скажіть, пане Олеже, яка далі процедура? От після того, як написано заяви з обох сторін, внесено в єдиний реєстр, що далі? Ну, наразі ми не можемо говорити про цей випадок, тому що тут буде розбиратися поліція, але в цілому є загальний порядок провадження у кримінальних справах. Тобто після надходження заяви від чи то потерпілого, чи то заявника, в даному випадку ми почули, що обидві сторони звернулися. Незалежно від того, ну, скажімо, наперед ніхто не може сказати, хто правий, хто винен,
Поліція повинна зареєструвати провадження кримінальні по обох заявах, буде їх 2-3 там чи 5. І така реєстрація проводиться на протязі 24 годин після надходження звернення. І вже в рамках кримінального провадження буде визначатися слідчий, буде визначатися процесуальний прокурор, і слідство буде здійснювати отримання доказів, підтвердження чи то спростування фактів, які викладені в заяві. Тобто ми навіть чули в поясненнях працівника поліції, що будуть призначені в тому числі і судово-медичні експертизи, які будуть встановлювати в тому числі ступінь тяжкості спричинених тілесних ушкоджень, також механізм і інші обставини, за яких от ті травми були отримані. А чи обов'язково поліція має встановити в подібній ситуації винного, чи от можуть бути якісь інші варіанти розвитку подій? Ну, в будь-якому випадку, якщо є заява про те, що спричинене кримінально каране протиправне діяння, тобто є наслідки вже в нас, є тілесні ушкодження, і відповідно зі слів заявників, які викладені, я так розумію, в заяві, що це зроблено конкретною особою, тобто її вина буде перевірятися. Ми можемо говорити тільки тоді, коли особа там впала сама, тобто за необережності якісь тілесні людина зазнала, тоді немає сенсу встановлювати вину. Наразі, згідно того сюжету, мова йде про спричинення однієї особою, іншій особі тілесних ушкоджень. І ті обставини, за яких воно спричинено, будуть з'ясовуватися працівниками поліції, тому що має бути перевірений наявність складу кримінального правопорушення, чи він є, чи його немає. Дякую вам. При департаменті освіти та науки Хмельницької міської ради є громадська рада. Її голову Ірину Фют ми запрошували в ефір, проте отримали відмову. Пані Ірина пояснила її тим, що засідання ради стосовно конфлікту, про який ми сьогодні ведемо мову, заплановане на четвер, а до того вона не має права нічого озвучувати. А ви, пані Ольго, до громадської ради не входите? Чи, можливо, входили? Чи маєте такі наміри? Наша організація входила в перший склад громадської ради, але, можливо, скажу так, як воно є, воно буде не зовсім, але вона, на жаль, була неефективна. Наразі маю сподівання, що громадська рада, яку очолює Ірина Фют, буде більш дієвою і будуть результати її діяльності. Ну, ви маєте намір співпрацювати з цією громадською радою, от, можливо, вирішення навіть таких питань? Ми маємо намір співпрацювати з департаментом освіти, а також з управлінням молоді і спорту з приводу укладення меморандуму про співпрацю. З розгляду питань, наразі це булінг, ми маємо намір проводити круглі столи, конференції в навчальних закладах, при департаменті, спільно з психологами, на профілактику, починаючи з перших початкових класів. Це питання, воно не береться, не виникає в 11 класі. Я також мама трьох дітей, і я знаю цю ситуацію ізнутрі, коли мої діти відвідують школу, і видно по дітях, які ходять в садочок, як вони переходять в школу, вплив, в який клас вони попадають, як реагує класний керівник на цих дітей, як він веде роботу з батьками таких учнів, гіперактивними, я би їх назвала. І від цього в подальшому залежить або ця дитина, скажімо так, вхаменеться, стане в нужне русло, або вона буде відчувати безнакараність і воно буде розвиватися. Ну, ми зараз більше про булінг, бо ви кажете, що більше з такими все ж таки ситуаціями стикаєтесь. Директорка Хмельницької спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 1 Олена Броварська нині на курсах. Телефоном поцікавились у неї, як відреагували у школі на те, що сталося, чи зустрічались з батьками 11-класників і батьком, учасником конфлікту. Прошу коментар телефоном. Не було, і він на контакт не йде. У мене була зустріч з батьками постраждалих учнів. Ніхто не очікував, що така прикра ситуація складеться, і тим більше, що це не було на очах педагогів. Діти дорослі, вони виходять за територію в магазин, і ніколи ніяких проблем не було.
це вперше такий випадок. Проводили бесіди із учнями, із батьками в кожному класі, збирали оперативну нараду вчителів з цього приводу, адміністративна нарада відбулася. Наголошували, щоб проводилася робота з батьками, що батьки не мають права ні морально-психологічно, ні фізично впливати ні на своїх дітей, ні на інших дітей, однокласників в такому руслі. З іншого боку, говорили і з дітьми також, що якщо такі відбуваються якісь речі, вони мають повідомляти адміністрації, класному керівнику, завучу з навчально-виховної роботи, охоронцю. Ну, внутрішнє розслідування ми як таке, звичайно, проводили, але насправді цим займаються правоохоронні органи, тому що це було і за територією школи, і як таких свідків немає. Пане Олеже, от у такій ситуації, не беремо цю конкретно, взагалі ситуація приблизно подібна, і коли немає свідків. От що в першу чергу бере до уваги поліція, от які аргументи мають визначальне значення? Ну, загалом, як сказати, згідно норм Кримінального процесуального кодексу, будь-які докази не мають наперед, скажімо, якоїсь більшої сили чи меншої. Тобто, якщо свідки немає, це вже кінець і вже неможливо встановити. Відповідно, якщо свідків немає, але проте є в нас потерпілих і їх двоє, тобто вже їхні покази щонайменше будуть в межах даного кримінального провадження. В подальшому є ще ряд слідчих дій, які може провести той самий слідчий з тими самими потерпілими і зафіксувати їхні покази, зокрема, під час слідчого експерименту, де вони мають показати, яким чином це відбувалося, тобто механізм, бо це є необхідним для подальшого проведення експертних досліджень, зокрема судово-медичної експертизи, де буде з'ясовуватися не тільки тяжкість спричинених тілесних ушкоджень, але і механізм їх спричинення, тобто яким чином такі тілесні ушкодження могли виникнути у даних потерпілих. Ну, наразі в нас якби вже і поширена практика застосування камер відеоспостереження, тобто і в шкільних закладах, і є магазини, які встановлюють для себе. Відповідно, ця камера могла захопити, тобто слідчий має оглянути це місце скоєння правопорушення і по можливості максимально зібрати докази. Ну, щодо свідків, бажано, зрозуміло, щоб сторонні особи могли підтвердити той чи інший факт, це якби є також додатковий доказ. Але в цілому, в подальшому, ці докази будуть оцінюватися кожен окремо на предмет допустимості, тобто правильно він зібраний чи неправильно, і їх сукупності на підтвердження вини особи чи її відсутності. Тобто ми не можемо говорити, що це тільки от показами має доводитися. Ні, воно буде сукупно все оцінюватися. А чи звертає поліція увагу на те, що передувало виникнення у цієї ситуації, про які вже сьогодні йде мова? Ну, дивіться, в рамках кримінального провадження підлягає з'ясування усі обставини, тобто, в тому числі передумови, так званий умисел. Тобто, звідки виникли, чому, скажімо, в однієї особи міг виникнути, скажімо, якісь причини зробити по відношенню до іншої особи якісь протиправні дії. Тобто, це питання умислу, мотив, це все з'ясовується. Зрозуміло. До тих заходів, про вжиття яких розповіла директорка, от ви, пані Ольго, яких би додали чи озвучених достатньо? Ну, наскільки розповіла директор про заходи, вона сказала, що зараз наразі все в межах, в повноваженнях поліції. Тобто, вони, як навчальний заклад, я так зрозуміла, ну, поспілкувалися з батьком, не йде батько на контакт. Кажуть, що немає свідків. Ви знаєте, ми долучились до поширення цієї інформації, ми поширили її в своїй групі, в батьківській ініціативі міста Хмельницького. Буквально перед виходом до вас на ефір переглянула коментарі по цій ситуації, їх, мабуть, більше 500. І, до речі, там було такий відеосюжет, тобто, як хлопці спускають оцей воздух з колеса. Ага, то на відео. Тобто, воно вже є в мережі, і чи візьмуть його слідчі до уваги, я не знаю.
Але воно є. От ви, як представник батьківської ініціативи, можливо, можете озвучити якісь рекомендації, от на що треба звернути увагу в цій ситуації в педагогічному колективі? В педагогічному колективі? Того, що озвучила директор. Ну, наразі також скажу, що відбувається. Наразі відбувається обговорення такого порядку реагування на випадки булінгу. Воно відбувається, проводить його Міністерство освіти і науки. В нашій групі, в батьківській ініціативі міста Хмельницького, є посилання, посилання на це обговорення, і там є розроблений порядок протидії булінгу. І там чітко розписані, які заходи повинні вживатися для профілактики, які заходи повинні вживатися вже коли скоєн цей вчинок. От. Ну, основний напрямок, який необхідно підтримувати і розвивати, це профілактика. Ну, в цьому випадку йдеться булінг, коли систематично, так, скоюють дитину. В цьому випадку, ну, з того, що ми чули, це про разове. Ми не чули іншу сторону. Ну, насправді, так. Тому ми не чули іншу сторону, тому ми не можемо до кінця бути впевнені, що не було провокації напередодні. Так, я не захищаю ні одних, ні інших. Ми я, не можемо ми не розстрежувати ні, що це булінг, ми просто говоримо ми про цей причини. Випадок. Ми вже по факту розбираємо те, що прийшов батько, наніс телесні ушкодження і відкрите провадження. Коли з'являється якийсь конфлікт, відповідальні за нього обидві сторони, так вважає доцент Хмельницького національного університету і директор психологічного центру Наталія Ханецька. Послухаємо її. Насправді, коли ми говоримо про те, чому людина так чи по-іншому відреагувала, ми ніколи не можемо сказати однозначно. І існує багато причин, чого людина так реагує. Я точно знаю, що коли є якийсь конфлікт, то відповідальні за цей конфлікт обидві сторони. Якщо одна із сторін відреагувала надто емоційно, інколи ми можемо говорити агресивно, це, скоріше всього, говорить про те, що людина просто не витримала нормального спілкування, було багато травматизації, і емоційної травматизації, емоційного стресу. І через невміння справитися з цими емоціями людина їх видає через якісь агресивні дії. Безліч варіантів, чому так є, але один із варіантів, такий найадекватніший, це про те, що людина кожен день отримує потрошечки мікротравм. І ці мікротравми, вони як в склянку з водою, вони крапають через гормони стресу, крапають. І потім, коли переповнюється оця склянка води, воно вибухає емоційно. І тому, якщо є якісь такі негаразди, роздратування, краще їх вирішувати одразу, підходити і розмовляти, і говорити. Коли терпіти, накопичувати, мовчати, то рано чи пізно в будь-якій ситуації, в сім'ї, в школі, вдома, на роботі, буде отакий емоційний вибух. Ми почули думку психолога. Якраз перед цим коментарем, пані Ольго, ви сказали, що профілактика насправді є найефективнішою. От як вважаєте, як от подібні ситуації можна запобігти? Ну, якщо говорити про конкретну ситуацію, то ми бачили з інформації з Фейсбуку, да, інформацію про те, що, наприклад, цей хлопець доїздив до навчання на машині. Бачили всі, бачили діти, бачили, напевно, і викладачі, бачили керівництво закладу. Я написала також свій коментар в цьому пості, в тому, що треба зробити запит відносно, чи знало керівництво про те, що хлопець, не маючи прав, їздить на авто. Тобто він наражав... Це судячи з віку його, зрозуміло, що немає прав? Ну, так пишуть, так пишуть. Я не давала ще, ми не давали ще жодних запитів, але є така інформація. Тобто, батько, в свою чергу, давав ключі цьому своєму сину. Заклад навчальний бачив, а робить вигляд наразі, що вони не знали, що до них не зверталися. Ну, наразі це все слідчі дії. Треба з'ясувати, де стояла та машина, чи це була територія навчального закладу, чи це було поза. Але якось же ж ці однокласники знайшли цю машину і приспустили там колесо. Ось. І всі знали, хто це зробив. І пішли розвиватися події. Да, профілактика. Тобто профілактика. Треба, батько не повинен був давати ключі сину, скажімо так, машину в користування. Навчальний заклад, побачивши таке, мав також зреагувати. Але ж ніхто не знає, у яких відносинах, дружніх чи
інших перебувають адміністрація закладу з батьками. Іноді керівництво просто приховує такі, не хотіти йти на конфліктні ситуації з батьками. Це випускник, можливо, там, я не можу коментувати, тому що я не знаю. Але вся школа, всі знали, що от він такий собі хлопець доїздить на навчання на машині. Можливо, це заздрість з боку тих інших хлопців. Це слідчі дії. Пане Олеже, а от із правової точки зору, як у законний спосіб можна вирішити конфлікт, що от назрівав, або подібний конфлікт, який назріває серед старшокласників? Наразі психолог дала, так би мовити, характеристику і причинам того, що сталося, зі своєї точки зору. А з точки зору юриста, яким чином вирішити цей конфлікт, наразі з того сюжету, який ми бачили, конфлікт виник з того, що приспустили колесо. Тобто, з цього моменту, я так розумію, почалася ця ситуація. Можливо, ми не розуміємо всієї ситуації, можливо, ми не знаємо ще деяких фактів, які мають значення, але якщо ми бачимо, ми говоримо поки про цей сюжет, який ми почули. Відповідно, в будь-якому випадку, якщо ці дії там правильні, неправильні, протиправні вони, проте жоден громадянин не вправі здійснювати самосуд над людиною. Ми не говоримо навіть про дітей, будь-якою людиною, будь-якого віку. Тобто є відповідальність, чи то адміністративна, чи то кримінальна. Якщо людина зробила протиправну дію, і її ці дії підпадають під ознаки адміністративного правопорушення, будь ласка, викликайте поліцію, фіксуйте, притягуйте. Якщо це дитина, вона ще не несе відповідальності, є батьки, які будуть нести відповідальність. Якщо це діяння кримінально каране, то так само приїжджає поліція, так само фіксує. От ми маємо зараз наразі дві заяви, і вони займаються, здійснюється розслідування. Якщо ця особа є суб'єктом кримінальної відповідальності, її притягують, вона несе покарання. Якщо не є суб'єктом, відповідно, вживаються заходи виховного характеру. Але в будь-якому випадку це має робити уповноважена державою особа, посадова, службова особа, ніяким чином інший громадянин. Інший громадянин вправі лише затримати особу, яка вчинила правопорушення, і або доставити до правоохоронних органів, або викликати поліцію і дочекатися, щоб вона приїхала, це зафіксувала. От весь механізм. Пані Ольго, а чи знайомі вам ситуації, теж із вашого досвіду, і як мама, і як громадська активістка, коли батьки вживають, нехай не таких радикальних заходів, а якихось інших, але втручається цей процес конфлікту між дітьми і намагаються їх захистити? Якщо так, то яким чином? Розкажу свій особистий приклад. Коли в мене в школі виникла ситуація, коли мою доньку образив хлопчик з іншого класу, їх було троє, її штовхнули, вона прийшла додому, заплакана, знервована, і каже, як це так, для дівчини це недопустимо, щоб її хтось ображав, у нас в сім'ї такого немає, у нас є тато, це взірець, і коли дитина прийшла і каже, мене штовхнули ще й тричі, і дали ще зверху, це був шок. В мене тоді були такі емоції, напевно, як в цього батька, який вірвався до школи і поламав носи. Я цього не зробила, я прийшла до директора школи, була створена комісія з розгляду питання цього. І під час розгляду були запрошені батьки цих трьох учнів. Я була запрошена, члени комісії. В результаті одного хлопчика, так щось вирішили батьки перевести в інший клас, другий хлопець батьки попросили пробачення, а той, хто був зачинщик цього всього, я так розумію, він і досі до кінця не розуміє його дії, тому що батьки до кінця також не розуміють, що він зробив, розумієте? І не кожен батько на місці, коли його дитину образили, піде по цьому всьому шляху створювати комісію, виходити на ці перемовини, доказувати свою правоту. Я, виходить, приходжу і я ще маю довести, що моя дитина була скривджена. Це, чесно кажучи, не зовсім приємно, але ми це пройшли, по крайній мірі, моїх дітей. Ніхто не зачіпає, відношення нормальне. То, що ті батьки перестали зі мною здороватися, то мені, від того... Дякую за ваш досвід, пане Олеже. Чи правильно тим таким шляхом, як пані Ольга? В будь-якому випадку це буде правильно. Чому? Тому що, скажімо, в даній ситуації був конфлікт
і цей конфлікт виник не де-небудь, а у школі, і вона має вирішуватися на рівні школи. Тобто, і в будь-якому випадку, ну, ми не говоримо, чи одна сторона, чи інша права, мають бути батьки усіх дітей. Тому що батьки несуть відповідальність за дії дітей, і в даному випадку більш конфлікт мають вирішуватися між батьками. Тобто батьки мають усвідомлювати, що їхня дитина щось робить не так, з ними спілкуватися з ним. Да. Дякую вам. Час нашого ефіру добігає кінця. Через день після оприлюднення ситуації в першій школі, яку ми сьогодні обговорювали, у Фейсбук з'явилось відео побиття хмельницької старшокласниці ровесницями з іншої школи. Про мобінг планує ефір на завтра моя колега Алла Самойленко. А у нас на сьогодні все. Дякую вам, шановні експерти. Дякую за увагу тим, хто дивився, і тим, хто буде слухати нашу радіоверсію теми дня. Гарного вечора і нехай щастить.